цей парк – ковток свіжого повітря. В ньому ростуть дуже гарні дерева, квіти, рослини, кущі. Сьогодні ми познайомимо вас з засновницею цього парку. Це Світлана Кульбашна, авторка ландшафтного парку. І, насправді, ваш особистий парк – це таке щастя для нас, тому що кожна людина може і є можливість приїхати і подивитися, як це все зроблено було, з чого починалося, як ви розбили все, там і клумби, і все, що вам хотілося, як ви посадили. Взагалі, з чого все починалося? Починалося все з того, що… Дякую. Передусім дякую за такий… Отзыв. Починалося все з того, що ми захотіли виїжджати на природу. І ми купили клаптик землі за містом. І це було 21 рік тому. Дуже-дуже нам подобалось туди виїжджати. І ми переїхали туди і живемо тепер там. Тепер завжди. Все. Ну, звичайно, так, там так, так гарно, що вже так. Не хочеться звідти нікуди. Нам дуже сподобалося, що була річка, було Дніпро. Так, як ми жили на Перемозі, Дніпро був завжди у вікні. І коли ми побачили, що є така можливість бути ще ближче до Дніпра, і земля гарна, і… Ну, все там так, є, все, так? Все є, так. То ми вирішили купити цей клаптик землі. Ну, пані почали, Світлана, да. Це почалося, як то каже, знаєте, не так просто сказати, як це зробити. Так, було дуже багато енергії, було дуже багато яких замислів, відкритих якісь почуттів. І ми зробили собі сад. Там, де раніше були городи, були пасовисько, ми зробили сад для себе. Для себе, просто щоб відпочивати, щоб гуляти. Ми масштабні люди, і нам взагалі… Ну, хочеться вам так більше мати? Хочеться багато, багато всього, щоб це все бачити, якусь красу. Моя матуся, вона скрізь, де би ми не жили, а ми жили у кількох республіках Радянського Союзу. Союзу, правильно я сказала? Так, правильно, так, правильно. Колись так було. Так. Забула вже, як це називалось. І скрізь, де ми були, матуся розбивала садок. Вона щира українка, вона виросла у садку. В них був яблуневий сад, були якісь там насадження. Вона скрізь розбивала. І завжди казала, що я хочу, щоб мої діти не ходили понад мусорками. Мусорка, як… Понад сміття якимось там. Да, добре. Так, вона скрізь розбивала і у Казахстані, і у Білорусі, і вже тут у Житомирі, і тут у Дніпрі, і зараз вона приїхала вже на останню квартиру, і там вона розбиває, розбиває, все більше захоплює землі, де вона може щось насаджувати. Я завжди дивилась на це, але ніколи не хотіла сама це робити. А коли з'явилася своя земля, і я закінчила будівельний інститут, я закінчила художню школу, в мене є, у вас є смак, так, і мене бажання є, робити. Так, і бажання перетворювати щось перетворювати. І коли ми там почали жити, ну так, поступово, воно зробилось. І коли вже стало гарно, то стало зрозуміло, що… Ну, поодинці там гуляти – це вже не цікаво. І кожна рослина, вона до себе потребує якоїсь уваги. Тоді вона розквітає, тоді вона щось там робить сама з собою. І моєї уваги вже не та вже досить. Скільки ж можна. Так, звичайно, треба підключати людей, які будуть так, цим займатися. І тому ще, так, 14-й рік, він був переломний. І щось хотілося робити вже для людей, для України. І ми зробили сад відкритим для відвідувань. З того часу поступово потік людей, які до нас приїздять, він зростав. І зараз ми вже налічили 50 тисяч відвідувачів, які за різними програмами, хто на фестивалі, хто на весіллях, хто на прогулянки, хто на екскурсії, до нас завітали. Пані Світлана, це вже великий успіх, я вам скажу, так, з 2014 року, це ж скільки тут пройшло всього-навсього? Вже 6 років пройшло, це було поступово.
почали ми з фотосесії. І це, мабуть, був дуже вдалий крок. Був дуже вдалий крок. Я дала об'яву на порталі Дніпро.UA, так? Дніпро.UA, що даю можливість фотосесії у своєму садку. І до нас поїхали всі фотографи. Ну, от ми зараз бачимо, до речі, як виглядали ось ті фото, мабуть, перші, так? Чи це, ні, не, це перші, вже не перші, це вже ще зараз. Це садок відкритий, це вже так, як зараз. І з кожним роком стає все краще і краще, бо ми дуже багато працюємо над цим. Пані Світлано, а от різні скульптури, статуї якісь, можливо, такі художні вироби, ви теж в садочку своєму? У нас є в садочку, так, в садку. В парку, так, вже не сад, розрісся. Півтора гектара землі, і колись в нас гостював художник. Я вважаю його дуже талановитим і, мабуть, навіть так, я б сказала, великим, але, мабуть, він не захоче так. Так, щоб його називали, але художники вони такі, так. Так, і він так, от ми бачимо зараз і піч, і якісь невеликі архітектурні форми. Він зробив це з пінопласту, зразу ми зробили із снігу. Ми зробили снігу, ми подивились, як воно, ну, як працює з нашим простором. І коли вже він поїхав, він зробив зі снігу, я все це сфотографувала, я інженер, я все розмірила, там все це зробила. І коли вже він поїхав, я зробила це із пінопласту, з бетону, там всі його форми, які він зробив. Получилось дуже гарно. Пані Світлано, я дивлюся, у вас навіть різні кольори з'являються. Мабуть, навесні це один сад, там парк, а вже восени він звертає на себе увагу отакими різнокольоровими листочками. Він завжди різний. І я працюю над тим, щоб він був кожного сезону, він був у різних фарбах. А що зараз цвіте різних там? Зараз нічого, але через тиждень вже зацвітуть нарциси, зацвітуть тюльпани, зацвітуть сад фруктовий, як сказати? Та так і буде, фруктовий сад. Я дуже там, погано вишні? Спілкуюсь українською, але я намагаюся. Дуже добре у вас виходить, дуже добре. Ні, неприродне, я думаю, що це дуже недолуго і кострубато, як каже моя матуся. Дуже недолуго і кострубато. Що там цвіте? Ще нічого. Ну, будуть, ще нічого. Буде все. І абрикоси, через, вишні. Так, через тиждень зацвітає і підуть хвилями. Цвісти будуть в різних барвах і завжди буде дуже красиво. А вам не хотілось город залишити? Як город же? Без... є. Город є. Зараз, ну, не тільки зараз, я своїх батьків забираю на літо. І моя матуся, вона на лопаті не перевершена, бо вона може рити стільки, скільки я ніколи не зможу. Вона вчора пішла, щось там походила, каже, що я 40 квітів розсадила. Де ти їх набрала? Де ти їх взяла? Ну, я б, якщо пішла, я б взяла лопату, я б один раз копнула, ну, 10, ну, 40 піти. Їй 83 роки, і вона прикрашає землю скрізь, де тільки ходить. Ну, бачите, якщо такі є родичі, то, мабуть, передається поколіннями вже любов, і так. До ваших, мабуть, нащадків мабуть, також. Мабуть, так, але ж я ніколи не бачила в цьому ніякого сенсу. Я з природи я художник. Я малюю, мені дуже подобається перетворювати щось. І коли так дісталася земля, то я її перетворюю. А так би я перетворила щось там інше. Так? Ну, це, мабуть, велике щастя, що вам вдалося зробити з цього проєкту такий великий, який мав ширше надбання, ніж міг би бути. Так? Не лише для вас, а це вже тепер для усіх бажаючих. Так. Тобто всі можуть скористатися такою ніколи ніхто не думав, що так станеться. Ми робили для себе. Так. І зараз, коли люди приїздять, то кажуть, а вам би отут би так би оце зробити, а вам би щось там оце зробити. А я кажу, ви приїхали до мене додому.
Так, так. Ви приїхали. Тут для вас нічого немає. Тут все для мене. Я вас запрошую подивитись, як у мене, а ви зробіть собі. Так, так. Ми зараз, до речі, бачимо, пані Світлано, ось так, таку красу. Оце Дніпро, який це хтось з коптера знімав. Отакі у нас чайки, так. Дніпро, ну, неби яке це видовище. Кожного дня він різний. А ви от до Дніпра, мабуть, теж і стежку проробили тут? Ні, у нас є шлях, так. У нас є мост 90 метрів, місточок, по якому ми переходимо мілководдя, я не знаю, як сказати українською. І так, у нас ще у цьому році, ви, мабуть, не спитаєте, але ж я скажу, ми в цьому році домовилися, і до нас будуть входити теплоходи. Нічого собі. Так, можна прямо, це буде зупинка. У нас буде зупинка. Так, будуть ходити від отелю Дніпропетровськ. Там біля ресторанчику стоять теплоходи, які зараз вже ходять по Дніпру. Ну, вони ходять півгодини, годину, прогулянки для людей, а це буде, ну, такий буде маршрут на цілий день. Да, ми розробили маршрут, так що вони можуть приїхати до нас. У нас є пристань. Висадити людей, які в нас погуляють, в нас побачать красоту, пофотографуються і від нас поїдуть автобусом. А інші люди, які приїдуть автобусом, будуть виїжджати теплоходом. А як от стільки ідей таких? І, до речі, такі дуже вдалі на наш час зараз, якщо раніше парками нікого не здивувати було, якось люди, ну, хоча якби був такий, то, можливо, люди хотіли би і на такий подивитися. Але зараз це більше запитано, тому що люди живуть в місті, люди якось закриті, в приміщенні, тим більше ковід, тим більше стільки всяких різних таких неприємностей сталося цього року, то хочеться ось такої краси. І ці вдалі проєкти якось з'являються З'являються, так. Хто започатковує їх? Я дуже креативна. Ви, так, пані Світлана? Так. Це в мене все з'являється. Але ж воно не з'являється. Ти ходиш і міркуєш, і завжди щось там думаєш. А як краще? А що зробити? І можна рік. Час плине, ну, рік там інший, а потім з'являються люди і кажуть, а в нас є теплохід. А я кажу, а в мене є така ідея. І оце от якось так раз і пішло. Угу. Так. Пані Світлано, от насправді розробити дизайн, мабуть, дуже складна робота. Ну, я так розумію, що для вас вона не складна, бо ви маєте освіту і ви вже, мабуть, спроєктували все це. Якщо я це ландшафтний робити. Дизайнер. Я ландшафтний дизайнер, але ж я не завжди була дизайнером, так? Мабуть, я художник у душі, і мені все одно, що робити. Колись я шила, і це було вау, так, я себе, як буде виражати по-українськи? Так і буде. Виражала себе, через одяг, і я ходила така, що аж, я не знаю, яка, що всі оглядалися. Так, потім там через картини. В мене багато картин, які я зараз виставляю у своєму парку, і люди дивляться, і це дуже гарні картини. Я виражала себе через проєкти, які я робила для інших людей. Так, і маю якісь премії, і маю якісь там, як сказати, нагороди, там, мабуть, нагороди, так. Для вас там, це, якісь, мабуть, в першу чергу нагорода. Це було цікаво. І те, що я роблю для себе, в мене вдома, ну, дуже гарно. В мене в садку, ну, дуже гарно. І хочеться цим якось поділитися, показати людям, бо так, ну, що ти, ну, сфотографувався, ну, ходиш. Пані Світлано, а це взагалі складно от з нуля, якщо людина хоче собі теж зробити такий парк? Як ви думаєте, з чого треба починати? Треба зробити проєкт, можливо, подивитися, яка земля. Проєкт, земля, вода, електрика, щоб все було, всі комунікації, щоб була дорога. Бо іноді люди купляють, а потім з'ясовується, що там солена вода і нічого не буде рости. Так? І чим більше ти її поливаєш, цю землю, тим більше сіль виступає і робиться солончак. Тому на цьому березі гарна вода, на цьому березі гарна земля, а на тому березі
піски і солена вода. Тому якщо покупати... Угу. То треба враховувати, так, мабуть, так, і треба це враховувати. Теж. Бо там, так, можна теж щось робити, можна там щось... Але це... Ну, марно, звичайно, для чого старатися, так, і висаджувати стільки рослин, якщо вони пропадуть. Так, щось там пропадає, щось не пропадає. Там теж багато на тому березі. Там, ну, люди там брали собі землю, тому що я не знаю чому. Може там сосни, може там щось, я не знаю. На цьому березі краще, але так, ж беру там чомусь. Пані Світлана, ну от я настільки задоволена тим, що ви прийшли до нашої студії, і от вашим позитивом ми всі теж набралися від нього, тому що стільки ідей, стільки розробок різних проєктів, все це з'являється, ви дуже легко про це розповідаєте, я думаю, що так само легко ви і живете. Так. І через те якраз у вас так виходить усе, всі ці проєкти, вони вдалі. Я вам бажаю успіху, нехай все вдається і надалі, нехай все буде добре, ну і насправді хочеться, щоб тих проєктів, до яких ви будете долучатись, щоб таки ж можна було подивитися на них збоку, хоча б трошки, так? Ну, трошки. Підглянути. Нехай вони будуть трошки ваші особисто, звичайно, але підглянути і теж помилуватися дуже хотілося б. Тому бажаємо вам всього найкращого, так? Будемо чекати з радістю ще вас у нашій студії. Ми зустрінемося за декілька хвилин.